Окупанти відчутно просунулися на одному з найгарячіших напрямків – турецькому. Намагаються закріпитися на нових рубежах. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, противник прорвався в глибину до 3 кілометрів. Ймовірно, зробили це росіяни, застосувавши виритий тунель. А локальні просування окупанти мають поблизу Липців та Часового Яру, а також Вовчанська на Харківщині. Проте агрегатний завод, де заблокували російський десант, досі під контролем українських сил. Активні бої тривають на Покровському відтинку. ЗСУ відбили тут 42 атаки противника, водночас нашим оборонцям вдалося відновити втрачені позиції поблизу Кремінної. Загалом за минулу добу сталося 142 бойові зіткнення. Українська авіація та ракетні війська знищили 2 пункти управління росіян, склад з боєприпасами і 16 районів зосередження особового складу противника.